Він – майстер спорту з боксу і неодноразовий переможець турнірів та спартакіад. Анатолію Мильнікову майже 70 років, з яких 55 він моржує. Чоловік почав купатись ще в 14. За свій вік морж із півстолітнім досвідом Анатолій Мильніков ні разу не хворів. Разом з дружиною він розпочинає кожен свій ранок не з чашечки кави, а зі стрибка в ополонку. Я купаюсь кожен день приблизно з 7 до полвосьмого. З 7 утра до полвосьмого в це время прихожу, трижды окунаюсь в воду, тому що це християнське правило во ім'я Отця і Сина Святого Духа. І предварительно розмовляю з водою. Вода – Божа благодать, дай мені моє здоров'я, дай здоров'я людям доброї волі всієї землі. Ще в юності Анатолій Мильніков ходив до секції моржів у Рівному. Тоді любителі зимового загартовування купались в Усті. Близько 10 років тому чоловік почав відновлювати клуб любителів зимового плавання, який назвали за старою назвою річки – Оствиця. Тут Горка був такий мотогонщик, який руководив моржами. Ну, він в то время умер, і всі списки були утеряні. Секцію створював заново. І на протязі вот цих лет в ней числится 334 моржа, 33 жінки. Моржи всі різного возрасту. Рівнянин радить починати підготовку до зимового купання ще з літа. Втім, можна вперше стрибнути в ополонку і на водохреща. Головне – підготуватись до цього. В першу чергу – духовно. Обов'язково помолитися на восток, перекреститися, щоб Господь Бог дав здоров'я і дав здоров'я людям всім землі доброї волі. І йти во ім'я Отця і Сина Святого Духа, трижды окунутися з головою, вийти, розогнати воду по всьому тілу, вірити в те, що вода ісцеляє і дає здоров'я, і далі полотенцем обтерся і все. І вважайте, що ви приобрели імунітет. Перед кожним купанням моржі говорять з водою і просять про очищення. Втім, особливого значення надають саме купанням на водохреща. В цей день вся вода освічена. І вона з вечора, з 12 годин, і от цілий тиждень, будемо казати. І люди ждуть, коли прийде священник, буде освічувати воду, але ті, хто віруючі, ті йдуть замов зранку, бо знають, що з вечора вже з 12 годин починається день, вночі з 24, і вже вода освічена повсюду. Наталка Гусарук, Юрій Кобів. Новини Рівного.